Мобільна бригада Сосницького територіального центру – це 7 чоловік. Вони їдуть в село Матвіївка надавати соціальні послуги одиноким пенсіонерам. При в'їзді в село їх зустрічає місцева соцпрацівниця Світлана Грицай. Вона показує шлях до будинку свого підопічного. 2 кілометри по заростях і машина терцентру виїздить на околицю села. В останній хаті поблизу лісу живе Михайло Малиш. Чоловікові 83 роки. Дружина померла 4 роки тому, залишився сам. З господарства – собака та гуска. Місцева соцпрацівниця відвідує дідуся щодня. Михайло каже, Світлана допомагає по господарству, купує продукти, а чоловічої допомоги немає. Порубати дрова на зиму у самого бракує сил. Дрова порубають, це добре. Кидайте, тоді я їх туди поскладаю. Ага. Далі машина терцентру вирушає до будівлі Матвіївського старостинського округу. Це речі ті, які зносять нам селище, люди приносять. У нас працює банк одягу. 5 мішків з одягом працівники заносять у приміщення. Тут їх чекають селяни. Для наших підопічних, для пенсіонерів, для сімей малозабезпечених, багатодітних. Всі речі безкоштовні. У складі бригади терцентру – перукар. Людей з такою спеціальністю у Матвіївці та сусідніх селах немає, каже Ганна Скварська. Ні магазина, ні перукарських послуг. Усі йдемо, спасіба їм, що приїжджають. І раз у місяць – це нам дуже добре. В сусідньому кабінеті працює медсестра Сосницького терцентру. На прийом до неї вишукувалася черга. 4,7. Це норма. Це... Слава Богу. Звертаються, буває, з приводу, що безпокоїть людину. А лікаря, наприклад, тут немає, медсестри немає. Автомобіль, який отримав терцентр, буде обслуговувати одиноких пенсіонерів у 15 селах Сосницької громади, каже директорка установи Тетяна Сіра. Машина нам була дуже потрібна, дисциплінарна команда в нас була. Ну так як у нас не було транспорту, це на договірних засадах своїми робітниками, тим самим водієм, якого своя річна машина. Ми просили його і їздили. Брали машину таку велику за те, що їздить дуже багато у нас людей. Це соціальний працівник обов'язков, це медична сестра, це перукар, це робітники з комплексного обслуговування. Як мінімум, у нас їде 7 чоловік. Мобільна бригада виїздитиме в села Сосницької ОТГ по четвергах раз на тиждень. Наталія Скляренко, Євген Козинець. Новини на Суспільному.